Дворічна Євуся спостерігає за життям на вулиці лише через вікно палати. Лікарі забороняють їй гуляти на вулиці, бо найменше травмування може стати причиною внутрішньої кровотечі. Зараз дитина проходить складне лікування від онкохвороби. Почалося все з того, що батьки помітили у маляти гулю на животику. Медики виявили в дівчинки дві вроджених пухлини і діагностували нейробластому. Євусі дуже потрібне лікування за кордоном однак сума, яку виставила іспанська клініка для родини, непідйомна. Батьки готові боротися разом зі своєю донечкою, однак просять допомоги у всіх людей з чуйними серцями.